привіт, дітлахи! Привіт! Як часто ви доглядаєте за своїми зубками і чи доглядаєте взагалі? От, Ярославе, от скажи, ну, будь ласка, чи ти піклуєшся про свої зубки? Да. Як саме? Ну, чищу два рази в день, утром і вечором. А чи солодощі ти полюбляєш? Да. І як ти намагаєшся вживати солодощі, аби не зашкодити своїм зубкам? Я по чуть-чуть, там конфетки, шоколадки, по чуть-чуть. А які взагалі бувають захворювання зубів? Що ми можемо такого знати, що загрожує нашим зубкам? І як можна це потім не допустити, цього захворювання? Ну, наприклад, от, якщо, наприклад, є багато там сладких всяких речей, то може з'явитися нальот на зубах. Називається він каріес. А якщо брати щось лишнє там в рот, наприклад, там ручки, знаю, діти, коли пишуть, гристи, да, то може з'явитися інфекція на дёснах. Це дуже опасно, це інфекція. Якщо її не лічити, то можуть випасти всі зуби. Дійсно, це дуже такі страшні речі, тож і як за будь-яким органом нашого тіла, так і за зубками треба доглядати. А хто ж нам ще допомагає піклуватися про наші зубки? Нам допомагає стоматолог. Так, що ти знаєш про цих лікарів? Що стоматолог – це професія, там різні направлення є, там, наприклад, хірург, ортодонт і інші. Зубні лікарі, вони також різняться між собою, але всі вони виконують одну функцію. Вони доглядають за нашими зубками. І як ти вважаєш взагалі, яка ця професія для суспільства, наскільки вона є важливою? Вона важлива, так як захворювання зубів, воно часто майже у всіх людей. Так, цілком вірно. Ну, а прямо зараз я вам пропоную і поглянути про таких стоматологів. Як тільки у вас починає боліти зуб, дорослі ведуть нас до зубного лікаря. Мабуть, стоматологи дуже нещасливі лікарі, адже їх ніхто не любить і всі бояться. Всіх лякають ті інструменти і особливо бормашина, що знаходиться у кабінеті стоматолога. Однак насправді нічого страшного у стоматологах немає. Вони дуже милі та добрі лікарі, котрі піклуються про стан нашої ротової порожнини та допомагають лікувати наші зубки. А ще стоматологи завжди порадять, що варто, а чого не варто робити для того, аби зберегти зуби здоровими якомога довше. Пам'ятайте, доглядати за ними потрібно змалечку, двічі на день їх чистити, менше вживати солодощів та не гризти міцних горіхів. Та навіть цих рекомендацій недостатньо. А тому обов'язково відвідуйте стоматологів кожні півроку. Знаю, що стоматологів бояться не тільки діти, а й дорослі. А ти, Ярославина, боїшся стоматологів взагалі? Да. А чому вони такі страшні? Чи невже діти бояться стоматологів, чи, можливо, їхні ці інструменти, котрими стоматологи лізуть до рота? Навірно, все-таки інструменти, тому що у них такі острі інструменти, длинні, страшні. Или тому що їх батьки вдома пугають. Це, можливо, так воно і є. А як ти гадаєш, як часто ми повинні відвідувати цих лікарів? Кожні 4 місяці, або навіть раніше. А діти, чому бояться діти стоматолога? Це ж начебто, ми ж говоримо дітям, що це звичайна людина, котра допоможе нам вилікувати наші зубки. Чому діти так бояться цих стоматологів? І навіть іноді їх кусають. Ну, тому що всіх врачів бояться діти, і стоматолог не виключення. Це також. Ну, якщо ми дітям скажемо, що нічого страшного немає, а навпаки, стоматологи нічого тобі страшного не зроблять, то ж боятися їх не варто. А що ж думають наші маленькі глядачі, ми зараз і послухаємо. Стоматолог – це тетя чи дядя, який просто лечат твои зубы. Они вырывают зубы, но не лишние уже отросшие. Они, ну, как дырки заделывают чем-то там. Ну да, бывает, или вырывают. Стоматолог нам помогает после сладкого кушать. У меня такие классные зубы, которые не нужен стоматолог. У меня две дырки когда-то было, и мне так вот так было, и как одна опасная, вообще это смешно.
однако очень больно. Я хотел заморозить. Я сказал заморозить, и она даже не понимала, это как. Оно так, вообще больно было. К стоматологу я не пойду. Ярославе, а чи доводилося тобі самому виривати собі зуба? Ні, коли мені вирвали перший зуб, це мені вирвав стоматолог, а всі остальні випали самі. А от я знаю, що у дітей випадають зуби. Ну і взагалі у всіх дітей, і у мене, і вже, напевно, і в тебе. А чому у дітей випадають зуби? Складається таке питання. Вони ще такі молоді, а вже випадають зуби. Ну, тому що це так треба. От, коли випадають молочні зуби, на зміну їм приходять корінні. Вони крепші і... Больше. Так, дійсно. А що можна робити із молочними зубами? Чи вони просто випали і все? Чи можна їх кудись застосувати? Їх можна спрятати під подушку, тоді прилетить зубна фея, забере зубик і положить подарок під подушку. Цікава історія про зубних фей. До речі, я теж чула дуже багато, що існують зубні феї, що вони дійсно приходять до нас, залишають нам монетку або який гостинець. Що ти знаєш про зубних фей? Що зубна фея – це видуманий персонаж, який придумав іспанський писатель для іспанського короля 8-летнього, которого випав перший зубик, щоб якось його успокоїти. А для чого феї взагалі збирають ці молочні зубики? Нащо вони їм потрібні, скільки зубів? Это, если честно, я не знаю, у них ничего не спрашивал. Ну, а зараз і тобі, і вам, наші малята, я пропоную і дізнатися, взагалі, хто така зубна фея і для чого ж вони збирають наші зубки. Малята, а як ви гадаєте, чи ваші молочні зубки можуть стати комусь на годі? Ви, напевне, чули про такого казкового персонажа, як зубна фея. Коли у дитини випадають молочні зубки, батьки радять обмінювати їх на подарунок у цієї тітоньки. Варто просто покласти зуб під подушку та покликати зубну фею. Вночі ця чарівна істота прийде, забере зуб, а замість нього лишить вам монетку чи який гостинець. Щоб отримати винагороду, ви мусите доглядати за своїми зубками, регулярно їх чистити та ходити до лікаря. Адже феї обирають тільки здорові зубки. Як гадаєте, навіщо ж вони збирають наші молочні зуби і для чого їм необхідно скільки зубів? За однією з версій, у країні фей із зубів ці казкові персонажі будують собі помешкання. А ще, якщо ви віддали зубки цим магічним істотам, то вони будуть піклуватися про ваші корінні зубки, які згодом виростуть на місцях тих, що випали. Тож, дітлахи, доглядайте за своїми зубками постійно, щоб не тільки зубним феям вони подобались, а й стоматологам. Ну, а власне, на сьогодні ми з вами прощаємося, бажаю вам гарних зустрічей, слідкуйте за своїми зубками та й взагалі за всім здоров'ям. Далі на вас чекає мультфільм. До зустрічі! Пока, ребята, до нових зустрічей!